З бізнесменів у волонтери. Майже 700 бронежилетів, 500 жилетів-розвантажувачів та практично 1000 плитоносок. Стільки амуніції вже відправили на передову четверо дніпрян. Кожен із них до російського вторгнення мав свою справу і нічого не знав про військове спорядження. Війна все змінила. Чоловіки об'єдналися і разом допомагають нашим захисникам. Шиють екіпірування для армійців по всій Європі, відшукуючи дефіцитний метал і необхідну тканину. Броніки, плитоноски, турнікети. До початку російської агресії двоє дніпровських бізнесменів та двоє айтішників навряд чи хоч раз вживали ці слова у повсякденному житті. Вивчити їх та почати розумітися на марках сталі та їхніх властивостях для бронежилетів змусила війна. Зараз волонтери щодня приймають десятки замовлень на військову амуніцію з різних куточків країни. Перевагу віддають регіонам, де точаться запеклі бої. Ми намагаємося лише першим пріоритетом відправляти усі бронежилети туди. Ми отримуємо офіційні заявки від ЗСУ. Виробляємо жилети стосовно цих заявок і потім передаємо їх також разом з документами. Команда волонтерів щодня виготовляє по кілька десятків бронежилетів. Кажуть, сьогодні це найгарячіша потреба у війську. За основу взяли стандарти НАТО. Спорядження для військових шиють із кордури. Це товста нейлонова тканина з особливою структурою нитки. Вона не рветься, має водовідштовхувальне просочення. Пластини для бронежилетів роблять із армованої сталі. Міцність металу перевіряють постійно. Це нова сталь «Хардекс» 8 мм. Вже була це перевірка проби була, відстріляна патронами ПП-545 та ПС-545. Як бачите, ніяких тут гульок немає. На даний момент ми очікуємо партію «Сідур» 450 в обсязі 4,5 тонни. Це 450 бронекомплектів, тобто це 450 бронежилетів. Волонтери забезпечують наших військових ще й технікою. Наприклад, Максим самостійно виготовляє павербанки. Корпуси друкує на 3D-принтері, компоненти до зарядних пристроїв із власних запасів. 20 ампер-годин, 20 тисяч міліампер, тобто два USB-роз'єми, мікро-USB-зарядка, ліхтарик є. Дисплейчик показує, скільки заряду лишилося. Ну, якщо не рахувати розробку, то ну, десь близько 4 годин друкується повністю корпус. Ну, але зараз буде принтер ще трохи швидший, і, ну, трохи швидше, разів два. Тому я думаю, ну, години 2-3 максимум це буде готовий корпус. Майже будь-якої конфігурації. Потреби українських захисників зараз зростають, тож волонтери вже розширили виробничі потужності. Тепер також ж виготовляють на локітники та на колінники. Починають робити й турнікети. У планах – із сотню комплектів за тиждень. По турнікетам буде легше, якщо будуть комплектуючі, то теж зможемо за тиждень зробити 200-300 турнікетів. Одному бійцю потрібно мати 4 турнікети при собі. Як показує практика, якщо на одного бійця є один турнікет, то це вже дуже гарно. Дніпряни роблять все власним коштом та за гроші небайдужих українців і європейців. Із початку війни хлопці працюють без вихідних. Окрім виготовлення військового спорядження, збираючи й гуманітарку. Говорять, кожен із нас має тримати свій фронт, аби наблизити нашу перемогу над ворогом. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».